А мы продолжаем наш эфир. Я Роман Спиридонов, и в ближайший час мы будем говорить о 102-м дне полномасштабного вторжения России в Украину. Сегодня в Украине отмечают День журналиста, и уже за эти 102 дня 32 журналиста погибли на этой войне. Украинских и иностранных журналистов, которые освещали события, которые происходят на фронте. Гость нашего эфира — это Владимир Дубовик, директор Центра международных исследований, доцент кафедры международных отношений Одесского национального университета имени Мечникова. Здравствуйте. Добрый вечер, витаю вас. Сегодняшняя новость и сегодняшнее событие, которое может произойдет, а может быть нет, это отставка премьер-министра Британии Бориса Джонсона. 54 или 52 его однопартийца от консервативной партии призывают вынести ему вотум, прошу прощения, недоверия. Вот давайте об этом поговорим. За что хотят отправить Бориса Джонсона в отставку, и есть ли для него такой риск на самом деле? Ну, головна проблема – це, звісно, той самий партій-гейт, тобто скандальна історія про те, що протягом дуже жорстких карантинних вимог до населення члени уряду, і Борис Джонсон про це знав, спокійно ігнорували всі ці вимоги і влаштовували вечірки, і вечері, де люди спілкувалися без жодних заходів безпеки щодо коронавірусу. Згодом британці про це дізналися, і це майже мало ефект вибуху такого через те, що більшість людей в країні сиділи по домам і таке інше, і дуже уважно ставилися до того, що рекомендував робити уряд, а уряд тим часом цього не виконував сам. Люди, представники цього уряду. Тому це проблема була, це підривало довіру, і люди кажуть, що не можна далі довіряти Джонсону. Є і інші проблеми, але все ж таки найбільш яскравою є саме ця історія, той скандал з тим невиконанням вимог карантину і таке інше. Ну, а щодо того, чи дійсно він буде у відставці, побачимо. Більшість аналітиків вважають, що все ж таки не зберуть достатньої кількості голосів, щоб його відправити у відставку, але все можливо. Пишут о том, что нужно 180 голосов его однопартийцев. Да? Вот, насколько это реально? Ну от точно важко сказати, бо які там ситуації, які інтереси, які зараз настрої всередині консервативної партії британської. Зрозуміло, що частина незадоволена його лідерством, взагалі-то його стилем, і вони вважають, що він тягне за собою партію, що краще його прибрати зараз, оскільки якщо він залишиться непопулярний такий лідер, прем'єр-міністр з невисокими рейтингами, то скоріше за все він потягне за собою партію і зменшить їх шанси на вдалий виступ на наступних виборах. Але скільки таких, чи багато їх, чи ні, важко сказати. Лише сьогодні дізнаємося, бо сьогодні ввечері має бути голосування, і тоді вже напевно будемо знати, чи їх багато, чи ні. А рейтинг Бориса Джонсона високий в Британії? Ні, не високий. Через це вони і хвилюються, чи хто ініціювали цю голосування, це всередині партії. Вони через це і хвилюються, що такий невисокий рейтинг, він, власне, відображається на позиціях і впливовості партії консервативної в цілому. І тому краще прибрати такого лідера, який зараз не має підтримки. Вот, конечно, с нашей стороны, из Украины, тут картина, конечно, совсем наоборот. То есть рейтинг Бориса Джонсона в Украине, наверное, высокий. И в связи с этим вопрос. Британия обещает нам, вот и Борис Джонсон об этом заявил, что нашему президенту Владимиру Зеленскому, что предоставят несколько ракетных систем залпового огня «Хаймерс», американские машины, которые сделаны были в Соединенных Штатах, находятся сейчас в Британии, предоставят нам еще дополнительно к тем, которые предоставляют сами Соединенные Штаты. Вот этот скандал с его отставкой возможной, а возможно его отставка, как повлияют на наше сотрудничество с Британией, на британскую поддержку в предоставлении оружия, тяжелого вооружения нам?
Ви абсолютно праві в тому, що українці дуже позитивно ставляться до Бориса Джонсона. Це відкрита людина з відкритим таким стилем в політиці. Часто говорить те, про що думає, і ми бачимо його щире бажання допомогти Україні. Британія в перших рядах тих, хто допомагає Україні, завжди одною з перших починала надавати нам зброю, таку, як і інші ще не вважалися, а британці були першими, що надавали. Тому так, зрозуміло, що для нас багатьох в країні людей це була перспектива ця така, що Джонсон піде в відставку, вона не гарна така. Але при цьому я вважаю, що все ж таки в Британії є певний консенсус серед ключових політичних сил і серед громадськості, які дуже проукраїнські, вони намагаються підтримати Україну. Це одна з країн, де ніяких сумнівів немає в тому, що Україну треба підтримувати, а Росію покарати. І тому, якщо навіть Джонсон піде, то це все ж таки буде означати, що підтримка буде зберігатися. І якісь плани, які зараз вже сьогодні є щодо тих ракетних систем залпового вогню, зокрема, що вони будуть і далі просуватися, що динаміка позитивна, інерція позитивна наших відносин, вона буде продовжуватися, навіть якщо Джонсон вже і не буде на посаді прем'єр-міністра. Вот сегодня президент Украины Владимир Зеленский в интервью заявил, что в мире растет усталость, связанная с войной, и люди хотят какого-то результата для себя. Поэтому Украину склоняют к невыгодному результату переговоров с Россией. Вот его цитата. «Конечно, всем хочется максимально нас немножко подтолкнуть к какому-то результату, точно невыгодному для нас, потому что нас не спрашивают пока что, а выгодному для тех или иных сторон, у которых есть свои интересы. Опять-таки разные, как финансовые, так и политические». Давайте попробуем расшифровать, к какому результату нас подталкивают и у кого какие интересы в этой истории. Кто нас подталкивает? Ну, нас підштовхують потихеньку всі, майже, можна сказати, переважна більшість наших західних партнерів, вони натякають нам на те, що треба бути готовими до переговорів, до якихось поступок, оскільки все ж таки Росії, мабуть, остаточно і повністю масштабно просто перемогти буде важко, що скоріше за все буде така затяжна війна, якщо не буде миру. А затяжна війна – це означає, що це важко дуже для України, бо ми зазнаємо руйнувань кожного дня, і люди наші гинуть на фронтах і на фронтах. На Заході теж цю мобілізацію політичних еліт на підтримку України зберігати дуже довго буде важко. З часом вона буде трохи розмиватися. Щодо громадськості теж саме. Люди, які зараз виходять з українськими прапорами в інших країнах на підтримку України, на різні мітинги, демонстрації, вони з часом також будуть задаватися таким питанням, скільки це може тривати, чи допомагаємо ми Україні, затягуючи цю війну, чи можемо ми йти на такі речі, як підняття цін, інфляція, пальне, на все інше. І чому стільки грошей витрачається на Україну в ті часи, коли наші економіки потребують підтримки всередині країн. Тобто багато таких питань будуть ставитися простими людьми в різних країнах, які зараз виступають з курсом підтримки України, але з часом, згодом, ця підтримка буде трохи розмиватися. Я не кажу, що це станеться завтра, за тиждень чи навіть за місяць, але з плином часу, напевно, буде важче зберігати ту шалену мобілізацію проукраїнську наших західних партнерів, яку ми бачили в перші 3 місяці війни. Но ведь может же прийти осознание, что да, это надолго, да, последствия будут не самые простые, но цена вопроса того стоит, потому что идти на уступки – это не остановить же войну, это ее приостановить. А угроза реванша после этого перемирия со стороны России никуда не исчезает. Ну, це правда. Тим більше, треба розуміти, що на Заході багато людей вважають, що певною перемогою буде те, якщо просто зупинити зараз цю масштабну війну. Так, до речі, в ці майже 8 років після 2014 року пріоритетом для них було те, що та війна, яка йшла на Донбасі, щоб вона не переросла в масштабну війну. Так і зараз, якщо масштаб війни трохи пригасити, і будуть якісь невеличкі там двобої там, чи якісь битви невеличкі на Донбасі лише, то для них це буде непогано і майже буде означати, що війна скінчилася. Тому не всі бачать в наступі Росії на Україну загрозу для себе. Багато людей на Заході вважають, що це загроза для України, але не для нас, всіх інших країн Європи. Хоча
розуміння того, що Росія – це загроза для всієї Європи, європейської безпеки, зараз більше в рази, ніж воно було до 24 лютого. Але все одно є такі люди, які кажуть, ну мало ли, нас це не обходить, що там Росія робить з Україною. У нас в наших країнах є свої інтереси. Чому мають мої податки зростати, скажімо, для того, щоб ми більше надавали фінансової допомоги Україні? Тим більше, що додають допомогу від не лише на зброю і зброєю, а і гуманітарну допомогу, допомагають біженцям, допомагають українській економіці, щоб вона залишалася на плаву, як то кажуть, не розвалилася. Тобто форматів допомоги багато, і з часом будуть лунати такі голоси, що скільки ми можемо давати таку допомогу Україні. Якщо війна буде дуже довгою, то консенсус зберігати буде важко. А вот в связи с этим тогда вопрос по поводу 7-го пакета санкций. Если согласиться с тем, что мир устает, то будет ли он, если будет, то каким? Важко сказати, може і не буде, може буде якийсь такий номінальний, формальний, який не підвищить тиску на Росію. Шостий бачимо, як важко проходив, скільки тижнів він обговорювався. Тобто доволі серйозна затримка була шостим пакетом. Є таке враження, що вони майже досягли максимуму того тиску, який вони можуть зробити на Росію в їх розумінні на сьогоднішній день. Тому я, чесно кажучи, не розраховував на те, що ми в найближчий час отримуємо якийсь новий пакет санкцій проти Росії. А как вы оцениваете 6-й? Ну, 6-й він не ідеальний, такий перфектний, але краще, ніж нічого, тому що частина все ж таки російських експортів нафти буде припинена, і це вже непогано. Тобто це ближче буде до інтересів і краще для інтересів Європи в стратегічному плані, така зменшення такої залежності від російських енергоносіїв. І для Росії певною мірою це буде удар. Не такий, не раптовий, але з часу вони відчують, якщо Європа припинить отримати таку частину, велику частину їхньої нафти. Ну, если это сравнить вот с этим стаканом, который он или наполовину пустой, или наполовину полный, вот вы на этот пакет как смотрите больше? Он полный или пустой? Все ж таки повний, наполовину повний, тому що це крок вперед все одне. Тому що більшість країн погодилось, ми знаємо, хто не погоджувався, але це меншість абсолютно. Вони могли заблокувати, так працює Європейський Союз, нічого тут не поробиш, і заблокували трохи. Але те, що все ж таки були оголошені ці санкції щодо нафти, що прибуває морем до європейських споживачів, це вже є прогресом. Тим більше, що є і інші речі, скажімо, відключення від СВІФТу російських банків, зокрема Сбербанку, бо тому що в першій хвилі відключення від СВІФТу далеко не всі великі російські банки були відключені. Зараз Сбербанк відключається. Це теж непогано. Тобто це посилення тиску на Росію. А можно посчитать примерно потери российской экономики от танкерного эмбарго на танкерную нефть? Я таких цифр не маю, це краще звертатися до економістів, але ми чуємо зараз з Москви, що вони кажуть, що це нас не обходить, це не проблема для нас. Ми прогнозуємо гарні прибутки і надприбутки цього року. Але це просто частково це хороша міна при поганій грі, як то кажуть, тому що вони, якщо вони таке кажуть, то напевно вони схвильовані. Ми вже навчилися трактувати російські заяви таким чином, що якщо вони про щось кажуть, то правда прямо протилежна. Якщо вони зараз кажуть, що їх не хвилює, цей шостий пакет, це означає, що певною мірою хвилює. Все наоборот. Але так, це не призведе до падіння російської економіки прямо зараз, але поступово тиск буде збільшуватися. Благодарю вас за то, что подключились к нашему эфиру. Спасибо вам большое. Владимир Дубовик, директор Центра международных исследований, был с нами на связи, доцент кафедры международных отношений Одесского национального университета имени Мечникова. Мы продолжаем наш эфир, и вот должен сейчас с нами с минуты на минуту появиться председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров. Вот пока связи с ним еще нет, он появится через несколько минут. Вот из последних новостей, из интервью президента, он сегодня давал интервью журналистам. Как я уже говорил, он заявил, что в мире растет усталость, связанная с войной, и люди хотят какого-то результата для себя, поэтому Украину склоняют к невыгодному результату переговоров с Россией.
И также глава государства отметил, что на данный момент Запорожское и Северодонецкое направления являются самыми сложными участками для вооруженных сил Украины на фронте. Наиболее угрожающая ситуация в Запорожской области, где вооруженные силы России хотят захватить областной центр. Вот такие новости нам сегодня рассказал президент Владимир Зеленский. А с нами на связи Рифат Чубаров, председатель Меджлиса. Здравствуйте, Рифат ага. Доброго вечера всем. Давайте начнем с крымской темы и заодно будем говорить про Херсон, потому что там тоже очень близкий нам регион, и там проживает огромное количество крымских татар, которые возвращались из депортации, но не могли вернуться в Крым. Вот из последних новостей, скажем так, новостей выходного дня, когда из СИЗО после 8 суток ареста вышел адвокат Айдар Азаматов, а перед ним был Назим Шейхмамбетов. Это два крымских адвоката. Их осудили на 8 суток якобы за нарушение общественного порядка. Еще 5 суток получила еще одна адвокатесса имени Авамилева, а перед этим Эдем Семедляев был оштрафован на 75 тысяч рублей, но уже не за нарушение общественного порядка, а за якобы поддержку вернее, дискредитацию российских войск из-за какого-то поста, которого он даже не публиковал. Вот такой массированный, массовый удар по крымским адвокатам. Вот, собственно, что это? Це намагання російських окупантів остаточно розчавити кримське суспільство, зробити так, щоб люди просто не мали надії на кого спиратися. Як би там не було, за 8 років російської окупації в Криму викристалізувалася така група адвокатів, які не бояться братися за політичні справи. Подавляюча більшість цих адвокатів – кримські татари, але не тільки. І бачите, вони за такий короткий час вдарили одразу по 4 адвокатів. Еміне Авамілєва, член Меджлісу кримського народу, і адвокат, вона є одночасно адвокатом першого заступника голови Меджлісу кримського народу Нарімана Джелялова, якого зараз разом з Асаном і Азізом Ахтемовими судять за нібито причетність їх до диверсії. Їм загрожує ув'язнення до 20 років позбавлення волі. Таким чином, вони вивели на, хай і одне, але засідання судилища пані Еміне. Те, що стосується Айдера Азаматова, Назіма Шейхмамбетова і Едема Семедляєва, це вже сьогодні дуже досвідчені адвокати, і в них у кожного є декілька захисних, і вони дуже на них розраховують. От такий план у російських окупантів – залякати адвокатів і залякати суспільство. И в то же время мы видим, может быть, не совсем, конечно, это и приятная тема, но мне кажется, не надо говорить, мы видим, как на оккупированных землях Херсонщины появляются коллаборанты и госизменники, такие как Сейтумер Неметулаев, который сбежал из Херсона, из Генического района, где он при Януковиче был главой Генической райгосадминистрации, и прячется в оккупированном Крыму от украинского правосудия. Его сын, который там, по-моему, советник у крымского гауляйтера Аксенова, они едут налаживать дела в Херсонскую область. Еще можно там называть некоторые фамилии. Вот как вы прокомментируете их? Ну, дивіться, 8 років окупації Криму, вони дуже багато показали українському суспільству, показали, що є сутністю окупації.
І тоді, коли вже російські війська з 24 лютого увірвалися на територію Херсонської, потім Запорізької областей, то тут вже люди, хай і теоретично, але вони вже розумілися про те, як себе будуть поводити окупанти, і вже не було тих, знаєте, деяких сподівань, які в більшості були у частини населення Криму, але і на Херсонщині теж були такі настрої, коли в 2014 році здавалося, що прийшли такі собі визволителі. Тепер в Херсонській області, куди вірвалися російські війська, дуже мало людей, які готові на колаборацію з окупантами. Ні, вони є. Вони є серед місцевих депутатів, вони є серед якихось там активістів, вони є серед тих проросійських дрібних політиків, на яких не звертала увагу СБУ, а дарма, скажімо, як Стримаусов Кирил, який є заступником голови Херсонської адміністрації, чи, здається, міської, там вона цивільна, військова називається адміністрація. І коли ми говоримо про Генічеський район, про ті території, які прилягають до Криму, то тут треба говорити, що їхнє захоплення російськими військами, деякі злочинці, які 8 років тому вони збігли з Херсону до окупованого Криму, як Сейтумер Неметулаєв, про якого ви згадали, його син Рустем Неметулаєв, вони вирішили, що тепер прийшов їх час, щоб повернути своє абсолютне таке, знаєте, свою абсолютну владу, яка в них була за часи Януковича, бо Сейтумер Неметулаєв був головою Генічеської районної державної адміністрації. Ми знаємо точно, що вони приїхали туди і вели переговори з представниками російських спецслужб. Я маю на увазі вже на території Генічеського району. Сейтумер Неметулаєв дуже жадав сісти на своє старе, але таке бажане для нього крісло. Але окупанти на це не пішли. В них свої розклади. Я думаю, що вони просто знайшли вже інших людей, з якими вони будуть там заробляти гроші на українській власності, яку зараз вивозять, розпродають, захоплюють. Але тим не менш, зрозуміло, що Сейтумер Неметулаєв і його син Рустем, вони знаходять там собі якісь ніші, їм це дозволяється. Буквально днями була перехоплена розмова між Рустемом Неметулаєвим і місцевими якимись там колаборантами щодо можливості того, щоб на захоплених українських цих заправочних станціях бензинових, щоб продавати бензин з Криму. Тобто колаборанти намагаються використовувати цей час окупації для того, щоб заробити швидкі гроші. Це я. А вы фиксируете преступления, которые происходят сейчас в Херсонском районе, для того, чтобы потом использовать в обвинительных актах? И если да, то примеры каких преступлений вы фиксируете? Я не почув початок вашого запитання, не було звуку. Фиксируете ли вы преступления? Есть ли у вас информация? Приходит ли к вам какие-то информация о фактах преступлений в Херсонской области, связанных как и с политическим преследованием, кражей имущества? Вот что сейчас происходит в Херсонской области? Ну, в першу чергу у нас є дані про незаконні обшуки і незаконні арешти людей. Є дані про їх катування.
окремих випадках ми не отримали і поки що не отримуємо дозволів від родичів цих людей про те, щоб про них говорити публічно. Я хочу сказати, що на відміну від окупованого Криму, чомусь у населенні, от принаймні тих районів, які прилегають до Криму, там є більший страх перед тим, що якщо поводити себе не так, як кажуть окупанти, то можуть бути більша шкода родичам, яких затримали або вже ув'язнили. І у нас є, в мене принаймні є 3 випадки, коли ми знаємо, що сталося з людьми, в яких обставинах, але родичі кажуть, ні, про це не пишіть, бо йому тоді буде ще гірше, бо його, в одному випадку, коли людину молоду, батька 2 дітей, вивезли в Сімферопольське СІЗО, і ми знаємо точно, що там з ним поводяться дуже зле. Є випадки, коли 2 брати пропали. Про це ми писали тут, родичі, вони це обнародували інформацію. Асанови, 2 брати, Рефат і, здається, Едем або Ельдар, я тут можу забути. От 2 брати, вони пропали ще 3 травня, і до цього дня ніхто не знає, де їхні сліди. Немає їх і все. Хоча є показання, що їх вивезли в гімназію, вибачте, не в гімназію, а профтехучилище номер 17 місту Генічеському, а тепер нібито їх там також немає. Ми намагаємося фіксувати всі випадки, коли людям висовують звинувачення такі політично мотивовані. Це участь в громадянській блокаді, це належність до добровольного військового формування кримсько-татарський батальйон імені Номана Челебіджихана. Це також рідні людей, які служили в АТО 2014-му послідуючі роки, або вони сьогодні є військовослужбовцями Збройних сил України. Але хочу сказати ще раз, наші оці намагання зафіксувати ці случаї, вони обмежені страхом багатьох людей, які могли би нам розказати більше, ніж ми знаємо. Это десятки или сотни случаев? Ні, ми знаємо про десятки, не більше. Ми, по крайній мірі, ми говоримо десь 10 людей, яких вивезли до Сімферопольського СІЗО. Всіх, кого вивозять, це означає, що їм висунули підозри по самих тяжких статтях, які є у російському карному кодексу. Це участь у терористичних або екстремістських організаціях. От таких вони вивозять до Сімферопольського СІЗО. Як сказав мені один адвокат, посилаючись на слідчого, по ним є перспективи. Тобто ФСБ Криму вважає, що справи, які вони розкрутять на цих людях, вони дадуть їм підстави для більшої компрометації Меджлісу кримсько-татарського народу, взагалі кримських татар. И расширить свою репрессивную сетку еще и на Херсонскую область. Це правда. Я хочу сказати, що всіх, кого допитують, російська каральна система, вона працює монотонно, але вони бачать те завдання, які собі поставили ще багато років тому. І тому прізвище Дземілєв, Чубаров, Іслямов, ці прізвища, як правило, вони всі звучать на допитах цих людей, хто коли приїжджав, які дав завдання, і де зброя, і всяке таке дурне. А вот что вы посоветуете людям, которые сейчас вот как раз могут находиться под угрозой такого преследования? Что им делать, находясь под оккупацией? Могут ли они как-то
есть ли какие-то выходы из области, ну, как-то выехать, я не знаю, какими-то путями? Те, що стосується Херсонської області, наскільки ми собі уявляємо тут, а ми опираємося на те, що нам розказують люди, останній тиждень практично не можна виїхати, хоча поодинокі випадки є, але тут вони ці російські військові, дуже ретельно придивляються, коли це молоді люди, чоловіки або жінки виїжджають, вони тут перевіряють по різних своїх списках. Більш легше виїхати людям, які за 60 років, хоча і тут, якщо це чоловіки, їх перевіряють теж дуже ретельно. Наскільки ми розуміємося зараз, ну я не хочу зараз тут це говорити, але люди намагаються знаходити інші маршрути. Ну, зрозуміло, що він тоді через Крим. Але є різні ситуації. Ми єдине говоримо людям, коли вже не можемо допомогти їм евакуюватися, хоча ще декілька тижнів тому ми допомагали людям евакуюватися. Ми говоримо, щоб якщо з ними щось трапляється, щоб вони або їхні близькі не мовчали, бо сьогодні єдиним засобом, щоб допомогти людині зберегти його життя, або щоб його не катували, це говорити голосно, що де він знаходиться, що з ним сталося. Тобто оця відкритість, відкритість не з точки зору розказувати всім, а з точки зору пояснити, що трапляється з людьми, це сьогодні є одним із інструментів захисту. И вот на этом фоне, не часто, конечно, и, может быть, не очень громко, но звучат такие обвинения. А вот крымские татары, вы хотите автономии, а где вот ваши батальоны, где вы воюете за Украину? Неужели там можно просто молчать в том же оккупированном Крыму и при этом на что-то рассчитывать? Вот что вы на это скажете? Ну, я здогадуюся, що ви сьогодні також познайомилися з таким жвавим обговоренням одного посту, так, якщо це на Фейсбуці, однієї людини, яка позиціонує себе членом Української консервативно-націоналістичної партії, Об'єднання Свобода. Я не хочу зараз називати прізвище цієї, з вашого дозволу, людини, бо все-таки я вважаю, що він є негідником, він мерзотник. Але справа в тому, що він зараз, по крайній мірі, якщо виходити з його аккаунту, зі зброєю в руках захищає українську державу від російських солдат, тобто від російської армії. А для мене будь-яка людина, яка сьогодні захищає Україну, це людина, яка достойна на повагу, але в цьому випадку я все-таки хотів би відмовити цій людині в своїй повазі, але не хочу зайво про нього говорити і погане, бо він знаходиться на фронті. Не дай Боже, що з ким случиться недобре таке, трапиться недобре. Але, по суті, я задоволений тим, що дуже багато етнічних українців цій людині дали такий відсіч. Вони його просто дуже жорстко поставили на місце. Бо людина просто, якщо вона не є провокатором свідомим, я не виключаю цього. Бо ставити питання, де, скільки, адреса, паролі, явки, ФСБ так не ставить питання щодо знаходження і діяльності громадян України,
які виїхали з тимчасово окупованого Криму, і вони знаходяться або в лавах Збройних сил України, або в підрозділах територіальної оборони. Бо у кожної цієї людини, якщо не мати, то брати і сестри. Якщо не брати і сестри, то найблизькі інші родичі, вони знаходяться в Криму. І журналісти це можуть підтвердити, дуже багато військових з Криму, і тут і кримські татари, і люди інших національностей, але вони з Криму, вони не тільки не розказують про себе журналістам, вони відмовляються, щоб їхні фотографії десь з'являлися би. Це говорить лише про одне, що вони дбають про своїх рідних в Криму. Ну, а все інше, це, знаєте, це така балаканина, яка дуже часто з'являється з абсолютного нерозуміння того, що відбувалося в Криму 23 роки до окупації, часів української незалежності, що відбувається за 8 років російської окупації. Але я хочу сказати про те, що такі, слава Богу, поодинокі такі випади по відношенню до кримських татар, мовляв, а що ж ви там в Криму не піднімаєте восстання? Чому ви там не підриваєте залізні дороги та кораблі в бухтах? Це все просто, я кажу, в самому такому кращому випадку просто від нерозуміння, неусвідомлення. Я не знаю, яке тут українське слово, кримсько-татарською це джайлих, це невигластво, так? Невежество російською, невигластво. А в деяких ситуаціях це є просто провокування. Ще раз хочу сказати, я задоволений тим, що такі провокації одразу отримують відсіч від самих етнічних українців. Для нас, кримських татар, це є дуже важливо. Ну и, по крайней мере, мы можем говорить как минимум о двух национальных батальонах, которые сейчас сформированы после широкомасштабного вторжения. Это батальон «Крым» и добровольческое формирование территориальной бригады, то есть теробороны, это батальон имени Номана Челебіджіхана. Дивіться, я можу вам сказати таке. Війна ще далеко не завершилася. Це перше. Я ж зараз не хочу, щоб завтра чіплялися до нашої з вами розмови чи до моїх слів. Що Росія ще не відмовилася від жодної свого завдання, від жодного, яке воно поставило. Я нагадаю і вам, і нашим телеглядачам. Це перше, це визнання Криму російською територією, це визнання незалежності так званих ДНР, ЛНР, це демілітаризація, це не вступ до НАТО, і це так називаємо денацифікація. Денацифікація – це значить вбивство всіх українських патріотів, незважаючи на те, чи він є членом Всеукраїнського об'єднання «Свобода», чи він є членом Меджлісу кримсько-татарського народу, чи, я не знаю, партії «Слуга народу», чи «Європейська солідарність», бо ми всі в очах Кремля є нацистами. І оці завдання Москва ще жодне з цих завдань не знято. І тому я думаю, що наймудрим сьогодні і для вищого політичного керівництва України, для військового командування України, для нас з вами, всіх, хто залучений в тій чи іншій сфері оборони України, не розкривати все те, що в нас є і про що ми знаємо. Хочу сказати, що підрозділів чи груп військових кримських татар, де залучені більше набагато, ніж два, яких ви назвали. Але більш детально я це не скажу. Прийде час, і ми все це розкриємо. Окей. Давайте поговорим о братской Турции. Тут уже пошла информация о том, что Россия... Я одразу насторожився і згадав анекдот радянських часів. Кажуть, давайте не по-братськи, давайте лучше по-равному. Але ви сказали про братську Туреччину. Давайте, я думаю, що це якесь складне питання буде. Ну, я не знаю, насколько оно будет для вас сложно, но тем не менее.
Сегодня пришла информация, что Россия и Турция уже решили, как вывозить украинское зерно. Вот как вы прокомментируете эту новость? Я не познайомився з деталями, але по суті я повторю те, що я говорив декілька днів тому в одній із передач. Можливо, це було передачі, де ми говорили кримсько-татарською мовою. Я вважаю, що всі ті обіцянки, домовленості, вибачте мені на слові, гарантії, які можуть зараз роздаватися з боку Москви, вони не стоять жодної нашої, не мають бути, вони не заслуговують на жодну нашу увагу. І я виходжу з того, що питання щодо можливості вивезення зерна на продаж, українського зерна, з українських елеваторів, з українських портів, має встановлювати умови лише українська сторона, а інші хай їх приймають. І це буде найбільш, мені здається, найбільш небезпечним для нашої держави. Всі інші, хто хоче домовлятися про умови з Росією і про нібито гарантії, це все вже в нашій історії було. Ми не можемо постійно наступати на ті ж самі граблі. Ми мали Будапештський меморандум, і ми мали до того великий договір між Росією і Україною. Та ми багато чого мали з Росією. І все, та не тільки ми, весь світ. Але все, все потоптано Росією, все кинуто на підлогу. І тому я не є оптимістом в тих переговорах з Росією, якщо умови не будуть визначатися одноосібно українською стороною. Ми тепер знаємо, що для нас є небезпечним. Ми виставляємо умови вивезення, і хай світ з цим погоджується. Но, тем не менее, Лавров планирует встречу с президентом Турции, да, и планирует лететь в Анкару и договариваться именно о поставках зерна, вернее, об условиях этих поставок. Я дуже шкодую, що на цьому авіаційному маршруті Москва-Анкара немає третіх країн, бо там є проліт над Чорним морем. Я б дуже хотів би, щоб з цим візитом сталося так, як сталося вчора. Лавров мав бути в Белграді, в Сербії, на зустрічі з керівництвом цієї держави, але 3 країни, члени НАТО і одночасно члени Європейського Союзу, як би мені не помилитися, Болгарія, Північна Македонія, от бачите, 3-ю країну зараз не знаю. Чорногорія. Чорногорія, боже мій, як це я міг Чорногорію забути? Жодного разу не був, але я знаю, що там дуже красиві і мудрі люди. Це дійсно так, да? Карадах, це так кримськотатари називають Чорногорією. Бачите, це перекладі Карадах, тобто Чорні гори. І у нас дуже багато, що таке пов'язано в історичній пам'яті. Оці 3 країни, вони не дали дозволу на проліт літака, і Лавров вчора не зміг прилетіти в Сербію. Я зараз не злотішаюся з цим. Ні, але коли він вчора почав пояснювати, не він, а це Захарова, яка, цей прес-секретар, чи хто вона там, що це є порушення будь-яких міжнародних законів. Мені просто той момент стало смішно, що МЗС Росії, країни, яка вже 8 років, а дехто сказав би ні, більше, починаючи з 2008 року, абсолютно порушує всі міжнародні закони, чомусь сьогодні Москва заговорила про недотримання іншими, з її точки зору, міжнародних законів. Ми не можемо нічого зробити. Лавров прилетить в Анкару, хай поговорять. Для мене головне, щоб українське керівництво чи керівництво України поставило ті умови, які більш вигідні і більш є безпечними для нашої держави.
Если говорить вообще о позиции Турции в этой ситуации, ну, если так очень грубо и просто ее объяснить, она за все хорошее против всей войны, скажем так. Но вот насколько это правильная позиция в такой ситуации? Дивіться, ну бувають і цих немало ситуацій, коли ми не можемо просто отак все розкласти на чорне і біло, і біле. І тут є дуже багато відтінків. Але якщо комусь дуже хочеться все спростити, ми беремо один тільки фактор – фактор дотримання чи підтримку тією країною, про яку ми хочемо говорити, принципу територіальної цілісності щодо України. Отже, Туреччина, вона дуже жорстко стоїть на позиції дотримання територіальної цілісності української держави, невизнання спроб анексії Росією Криму, які тривають вже 8 років. Туреччина вважає Україну своїм стратегічним партнером і тому допомагає в дуже багатьох сферах, і не лише економіки, але і оборони. Тут можна було б багато говорити про останніх років проєкти в цій сфері, включаючи спільне виробництво цих безпілотних апаратів. Байрактар, да, але ну і там, де використовуються українські двигуни. Тобто тут все це треба приймати до уваги. І Росію якраз оце колотить від цього. І Росія намагається все зробити для того, щоб Туреччина сповзла своєї підтримки територіальної цілісності України. Ну, я про це знаю, тому так дуже, ну, можливо, дуже коротко, але про це говорю. Москва все ще розраховує, що Туреччина підтримує в її зазіханнях на Росію, але хочу настільки просто сказати, з усвідомленням того, про що я говорю, ніколи при жодних обставинах Туреччина не піде на позицію Росії щодо українських земель. І мені здається, звідси нам треба вибудовувати всі відносини в даному випадку з Туреччиною. Але і з іншими країнами цей принцип для мене теж є головним. Головне, що твій сусід або твій партнер, він підтверджує і підтримує твоє право на суверенітет по всій твоїй території. Все, а інше ми все домовимося. А при этом турецкие порты используются для перевозки краденого украинского зерна России. Я думаю, що тут ми маємо бути дуже наполегливими. Про це мені теж доводилося говорити деяким телевізійним каналам. Дивіться, я ж пам'ятаю, як ми, і ви це знаєте тут, до речі, дуже добре, як ми багато прикладали зусиль задля того, щоб припинити сполучення морське між портами Туреччини і вже окупованим Кримом. Ще в 15-16 році турецькі кораблі заходили до Севастополя, до Євпаторії і таке інше. Але ж ми цього добилися. Туреччина як держава не скуповує зерно. Я просто для себе намагався з'ясувати, що відбувається. Але є бізнес, який цим зловживає. Але тут, з моєї точки зору, відповідальність на державі, вона є, вона зберігається. І тому ми маємо дуже послідовно вимагати від турецької держави, щоб вона прийняла необхідні акти нормативні, щоб не тільки заборонили скуповувати, я думаю, що в них є такі акти, але щоб вони просто дотримувалися цього, бо скуповування краденого, в нашому випадку українського чи зерна з України, це є зло, яке не можна вибачати. Цього не можна робити. У нас остается 3 минуты. Мало, конечно, времени для следующего моего вопроса, но, может быть, попробуем в него уложиться. Вот президент Владимир Зеленский сегодня в интервью заявил, что
Мир ощущает усталость, растет в мире, растет усталость, связанная с войной. Люди хотят какого-то результата для себя, и поэтому Украину склоняют к невыгодному результату переговоров с Россией. И вот, цитируя президента, он заявил: конечно, всем хочется максимально нас немножко подтолкнуть к какому-то результату, точно невыгодному для нас, потому что нас не спрашивают пока что, а выгодному для тех или иных сторон, у которых есть свои интересы, опять-таки разные, как финансовые и политические. Ну вот, есть ли у вас ощущение, что есть у мира усталость от этой войны? Ну, чесно кажучи, я не мотаюся по світу, щоб мені це відчувати, але як історик, як людина, яка знає, як відбувалися процеси в різні роки нашої новітньої історії, хай не української, але в тих країнах, де ми жили або є близькими, як відбувалися події Другої світової війни, як змушували країни Європи йти на поступки агресорам, і не лише гітлерівській Німеччині, але і Радянському Союзу. Це вже після Другої світової війни. Скажімо, те, що відбувалося в Угорщині в 56-му році. До речі, іноді треба угорцям нагадувати це. Тобто, я бачу, тут часу мало. Я хочу сказати про те, що певна втомленість може бути. Але тут найголовне для мене, і я тут просто переконаний, головне, щоб в нас не було ані втомленості, ані розпачу, ані, вибачте, розбрату між собою. І поки ми будемо єдиними і націленими на повернення своїх земель, той втомлений світ, він нікуди не дінеться. Він буде підтримувати Україну. Благодарю вас. На этом мы и закончим. Спасибо, что подключились к нашему эфиру. Рифат Чубаров, председатель Меджлиса крымско-татарского народа, был с нами на связи. А вы подписывайтесь на наш YouTube-канал, ставьте лайки, и это поможет YouTube чаще рекомендовать нас зрителям. А прямо сейчас новости Заман.